Вітаю вас, друзі, як завжди в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що нашим гостем сьогодні стане людина... Ну, я ж кажу, знаєте, зараз от кого не спросив, всі або фактчекерами, або медіаекспертами відкликаються. І це, звісно, трошечки бісить, м'яко кажучи, бо найчастіше люди, які себе таким чином називають, не мають жодного стосунку ні до того, ні до того. От. Але якраз от наша сьогоднішня людина має. І ще яке, тому що, ну, по-перше, це в, так сказати, в портфоліо цієї людини було роботою заступника міністра інформаційної політики, що вже якби натякає. Ну і плюс ця людина давно вже дуже в цій сфері працює. Він дійсно відомий медіаексперт, керівник і засновник Інституту постінформаційного суспільства. І це Дмитро Золотухін. Добрий день, пане Дмитро. Вітаю, дякую, що записали. Так, куди ж я дінусь? Надо ж ефір забивати, я жартую. Ні, насправді, я дуже давно хотів з тобою про цю тему поговорити. Ти вже просто багато про це пишеш, і мені здається, про це варто зараз поговорити. Що я маю на увазі, перед тим, як я гостю передам слово, він це буде розказувати вам, от, власне, просто в чому проблематика. Останні десь місяці 2-3, оце особливо стало відчуваю, ну, особливо навіть останні 1,5-2 місяці, західні ЗМІ не радують Україну дуже часто всякими різними публікаціями, особливо у них там рефреном звучить історія про те, що контрнаступ провалено, все плохо, нас там, типа, будуть снашати, НАТО не візьмуть, території треба віддати. Ну, в общем, одна гірша іншої публікації. Дуже часто ці публікації, навіть я на своєму рівні розумію, що вони, м'яко кажучи, ну, прям не сильно відповідають дійсності. З іншого боку, ми прекрасно пам'ятаємо 22-й рік і 21-й рік, коли всі західні ЗМІ, і Більди, і всі далі прямо от публікували з точністю до там сантиметр те, як воно по результаті потім сталося. І ми пам'ятаємо, як і вищі посадові особи України виходили і казали, та, це все наброси, не слушайте, ну, а потім вийшло, як вийшло. Власне, Дмитро дуже багато займається вивченнями, як працюють західні ЗМІ? Хто ці люди? Як вони пишуть свої матеріали? Як вони працюють тут? Конкретно от як це відбувається? Тому питання до тебе. Що відбувається зараз в плані західних ЗМІ про Україну? Хто це? Що це? Які зміни, тенденції? Як це читати? Як це розуміти? В общем, прошу, всі твої цікаві думки з цього приводу. Давай зробимо крок назад і почнемо трошки з матчасті, яка мені здається важливою в контексті власне тих ЗМІ, про які ми говоримо. А я б взяв за приклад Washington Post і New York Times, які по суті і до певної міри CNN, які є мейнстрімом, так, який задає контекст усіх цих розмов. В 2018 році, якщо мені не зраджує пам'ять, з'явилася публікація на сторінках New York Times про те, що Україна продає буцімта могла 17. Якимось чимось чином продати або доставити ракетні двигуни або їх деталі до Північної Кореї. 17-й. Точно пам'ятаю, бо я тоді на Еспресо якраз з тобою цю тему обговорював. Вересень, здається, місяць. Да. Матеріал був написаний співробітниками Сингапурського бюро New York Times. Тобто, причому тут Сингапурське бюро New York Times, спікер, який працював в Москві, але живе в Сполучених Штатах, який прокоментував, що буцімто могло бути така ситуація, що, ну, Азія, Україна поставила, типу, Азія, поставила там на Північній Кореї. Потім це все не підтвердилося. Цей, значить, коментатор, який, якого використали, значить, в цій статті, він десь видалив свої акаунти в соцмережах, там перестав там відгукуватися. Ложечки знайшлися, звичайно, тому що була створена комісія, яку очолив Турчинов по, ну, якби, щоб зрозуміти, що відбулося на Південмаші, там, яким чином це могло чи не могло трапитись, які є протоколи експортного контролю і так далі, тому подібне. Ложечки знайшлися, ніхто ніколи, звичайно, ніхто не працював над тим, щоб якось вибачитись чи якось поправити статтю. Але... і так далі, тому подібне. Про що це мені говорить? По-перше, медіа є інструментом впливу спецслужб на реальність. Не тільки в Україні, не тільки в Росії, а в тому числі по всьому світі, так, і в західному світі, зокрема. По-друге, в Сполучених Штатах Америки величезна кількість структур, які займаються розвідувальною діяльністю. Угу. І контррозвідувальною, як на території Сполучених Штатів, так і за кордоном. І, звичайно, вони всі мають безпосередню співпрацю як з медіа, так і з тими експертами, які, власне, у яких беруть коментарі для розміщення. Mm-hmm. В
листопаді 2021 року, здається, або в грудні, вже точно не пам'ятаю, на CNN вийшов матеріал, в якому був коментар, офіційний коментар від когось з власне Ради безпеки, або Національної ради, я вже не пам'ятаю, який точно орган, або Національна розвідка США, або Національна рада з безпеки, людини, яка сказала, да, ми координовано створювали ситуацію, коли до медіа виливається певна частина інформації про очікування російської агресії. Для мене, звичайно, треба зробити дисклеймер, що я людина, яка схильна якби вірити в різні конспірологічні теорії, тому що ну, в мене є певна частина професійної деформації. Я це бачу, що якщо йде якийсь процес, то якимсь процесом хтось має керувати. І мені здається, що історія співробітництва між американськими спецслужбами та американськими медіа – це цілком контрольована історія, і вони виконують формуючу функцію. От як є соціологічні опитування, які створені для того, щоб почути людей, що вони кажуть. А є соціологічні опитування, або є якісь ситуації, як, наприклад, з ось обкладинкою New Voice. Ну, це українське медіа. З українського медіа. Є ситуації, які мають формуючу функцію. Тобто вони мають надіслати для читачів, глядачів якийсь сигнал для того, щоб вони повірили в якусь ситуацію, або не повірили. І от зараз американські журналісти з тобою може не погодились. Ти уяви собі, скільки було розслідувань, коли американські журналісти виступали проти держави, ту ж історію з Гуантанамо і так далі, тому подібне. І все одно ти незалежно від партійної... Ми ж не говоримо про всіх журналістів. Тобто не може бути такого, щоб якби всі працювали на спецслужбу. Звичайно, є частина людей. Але я вважаю, що люди, які постійно пишуть про безпекові чинники в Washington Post і New York Times, там є спеціально, там вони так і підписуються собі. Цей журналіст займається питаннями національної безпеки та міжнародної безпеки. А, звісно, що вони спілкуються дуже тісно з своїми джерелами в безпекових інституціях і так далі. До чого я веду? Я вважаю, що багато в чому, коли з американськими журналістами, які свідомо чи несвідомо сприймають за чисту монету те, що їм говорять, працюють представники американських спецслужб, вони це роблять свідомо. Вони не просто зливають якусь частину інформації, вони свідомо говорять, що б вони хотіли, щоб в медіа написали. І це мене підштовхує до думки про те, що навіть якщо журналісти Washington Post та New York Times абсолютно чесно виконують свою роботу і беруть з декількох джерел свої і коментарі, і свою інформацію. Мені здається, що ті люди, до яких вони ходять по коментарі, вони знаходяться в певному такому супі зі своїми колегами і виконують в медіа формуючу функцію. Тобто вони передають медійникам те, що думають в середовищі адміністрації Білого Дому. Ну, логічно. І в зв'язку з цим я вважаю, що в адміністрації Білого Дому думають про те, що да, дійсно, ситуація розгортається не таким чином, яким би вони хотіли. Змінювати нічого вони не хочуть, тому що постачання більшого обсягу озброєнь – це достатньо складно. Значить, годинник вже тікає, цигіль-цигіль, ай-лю-лю, потім треба вже якось згортатися, тому що в наступному році вибори. І тому, власне, треба створювати видимість того, що треба шукати інші виходи, окрім як витіснення російських військ з української суверенної території. Тобто це не випадковість. А німці, коли це пишуть, там французи? Я вважаю, що коли ми говоримо про французів і німців, вони не впливають на ситуацію. Тобто Олаф Шольц, по суті, ситуація з ракетами Таурус, які спочатку якби виникла, такий наратив, що могли б дати, а потім, ні-ні-ні, ми взагалі не то імели в виду, і ніколи взагалі ми не будемо таке давати. Я не думаю, що Франція і Німеччина спроможні якимось чином вплинути на зміну ситуації на полі бою в Україні. Зробити це можуть тільки Сполучені Штати Америки. І з ситуацією з F-16, які нібито нам дають за згодою Сполучених Штатів. Я повірю в те, що нам дають, коли вони будуть безпосередньо в повітряному просторі України виконувати бойові завдання.
А те, що воно зараз виглядає, але ну давайте ми навчимо пілотів, а поцілуйте мене в плече, а давайте там подивимося, давайте, якби ми ж фотографії вже зробили, що от Зеленський і прем'єр-міністр Нідерландів і Данії сидять вже в кабінах, вже все можемо бомбити. До того, як вони будуть бомбити, має пройти ще досить великий проміжок часу. Це технічна історія, в тому числі, погодься. Суто технічна теж. Я вважаю, да, що це в тому числі і сигнал до російської сторони. Тобто, звичайно, що це двосторонній рух, тобто на певні поступки мають піти як з російської сторони, так і з української. Але, друже, можна я на секундочку тебе беру? Буквально я от згадав, коли я читав історію Ірано-Іракського конфлікту, я якось згадав от про літаки. Коли Ірак в 79-му році звернувся, в 80-му, до свого главного союзничка, який був тоді Радянський Союз, Радянський Союз навіть розщедрився і видали йому цілий Міг-25, який тоді був найновіднішою літаками. Причому це зроблено було прямо перед навіть початком конфлікту, ще десь там восени 79-го. Того року. Якщо мені пам'ять не зраджує, перші бойові виліти сталися тільки в кінці 82-го. Тобто навіть в умовах от тих, і коли казалось би, ну тут Радянський Союз хоче, він дає, і от прямо на 2 роки пройшло. Ну це так, на секундочку, просто що, не те, що я там типу ставлю під сумнів, але йо-майо, F-16 це, блін, дуже складний літак. І складний він не тому, що він сам по собі складний, а тому, що, що я тобі пояснюю, скільки треба всього в обслуговуванні, техніки, в першу чергу, навчені, інфраструктура, запаси зіпів, ну і так далі, тому подібне. Це, блін, капець, яка складна, насправді, логістична історія. Американці в логістику вміють. Це не відміняє те, що це дійсно дипломатична перемога, про яку написав Кулєба, що він же ж тоді казав, що я починаю займатися F-16, ось вам F-16. Тобто він свою роботу виконав. Але до того, як вони встануть в стрій, пройде ще багато часу. Звичайно. І я не думаю, що Білий Дім буде цього чекати. Вони будуть здійснювати певні кроки для того, щоб якимось чином змінити контекст, посуваючи це до своїх інтересів. Тобто, ну, а в чому їх інтерес? Окей, от з твоєї точки зору, окей, їх інтерес. Я глобальний. Думаю, що ну, логічно було б сказати, що Джо Байден має презентувати своєму народу, своїм виборцям, або давайте, дивіться, я отримав вирішення міжнародного конфлікту, тепер проголосуйте за мене. Угу. Або проголосуйте за мене, а я вам вирішення міжнародного конфлікту. Це було б логічно. Тобто або до, або після виборів він має презентувати свій доробок в зовнішній політиці. Це ж саме будуть і використовувати республіканці в своїй риториці. Тобто це буде дуже багатосторонній процес, який ми побачимо дуже-дуже скоро. Через місяць-півтора, я думаю. Да. Ну, я думаю, що там головний махач почнеться вже з наступного року, там навесні, але ну, праймеріз починається зараз. Да, в республіканській партії відбуваються дуже різні, також багатошарові процеси, в які ми не дуже вникаємо, на превеликий жаль. Ну, наприклад, я бачив проєкт адвокаційна така комунікаційна кампанія, коли знімають з різних штатів громадян США, які називається lifetime voter, тобто людина, яка протягом всього свого життя голосує тільки за республіканців. І вона ось республіканець до мозга костей. І вони знімають з ними відео, і вони кажуть, що в цих відео вони кажуть, що ми підтримуємо Україну, і нам соромно за те, що республіканська партія робить кроки, які недостатньо підтримують Україну збройним чином. Така республіканська партія мені подобається. Да, той факт, що там є такі, власне, стратегічні комунікаційники, які це все організовують, це, по суті, ну, це коштує гроші. І, якби, це ж вони ж десь беруться, ці гроші. Лаудер, це як його, боже, керівник медіа-імперії, цей, який посварився з Трампом. Фокс. Ну, власники Фокса, в тому числі цей, боже, як його? Ведучого знаю, так і та йо-майо, ну власник оцей величезної імперії, який там, боже, не Глейзер, а ці. Так, кажи, я зараз погуглю, бо це просто позор мені, що я не можу згадати. Ну, вибач, перебив. Ну, справа в тому, що в середовищі республіканської партії є різні погляди. Так само, як і в середовищі демократичної партії, не всі горять желанням якби продовжувати витрачати гроші на Україну і збройну підтримку. Наша доля, на превеликий жаль, буде залежати від того, яка позиція політична буде превалювати у Вашингтоні.
І це треба бути свідомим того, що для Джо Байдена на першому плані буде своє переобрання, а потім підтримка України. І підтримка України буде прив'язана безпосередньо до його переобрання. І факт сам переобрання має стати частиною, ну, якби вінцем стратегії, яка буде обрана для того, щоб щось зробити з Україною. Мердок. Точно. Твою дивізію. Да. Я вибачаю, шановні глядачі, це вже просто реально якийсь рак мозку, блін, забути Руперта Мердока. Один з найбільших спонсорів Республіканської партії. В общем, резюмуючи, дуже важко в цьому розбиратися, тому що єдине, що треба зробити, треба підходити до цього дуже з холодною головою, без емоцій. Ці всі люди, вони переслідують абсолютно свої інтереси. Це факт, це не факт. Українські, свої. І Ендрю Крамер, який також він продовжує бути контрибутором до тих статей, які публікуються на сторінках New York Times, і інші автори, які не відносяться до київського офісу, який очолює формально Ендрю Крамер, всі вони переслідують, по-перше, хайп, по-друге, співробітництво зі своїми джерелами інформації. Ну, наприклад, Крамер в одній з нещодавних своїх статей, він активно брав коментарі у Грема Філіпса? Ні, добре, що не Філіпса. Бачиш, сьогодні проблема на імена сьогодні. Це людина, яка була, по суті, правою рукою Кісінджера. І коли в 2016 році Трамп став президентом, ходили навіть чутки, що його розглядали на посаду посла Сполучених Штатів в Москві. І ось ця людина поважна, яка є експертом з питань геополітики, вона коментувала власне для Крамера ситуацію, яка складається. І в якому руслі, до речі, цікаво? Ну, в руслі того, що говорить Кісінджер. Що давайте, якби спокійно, давайте території, пускай остаються у Росії. Але в НАТО. Але можливо, ми щось якусь плюшку за те, що Україна пожертвує своїми територіями, ми маємо там дати якусь плюшку Україні. Ну і Кісінджер, власне, використовує це як такий, якби фетиш. От я говорив, що раніше я був проти вступу України в НАТО, а тепер вже немає сенсу бути проти, тому що війна вже відбулася, ми знаходимося в конфронтації, тому тепер треба взяти Україну в НАТО, тому що, власне, ось зараз такий політичний момент. Ну, але ж, власне, весь цей контекст, він створений для того, щоб, власне, ще раз підкреслю, переслідувати свої власні інтереси. Не так давно, знову ж таки, були републікації окремих джерел американських, які говорили про те, що нібито є якась там таке було дуже цікаве формулювання, дипломатичний трек півтора. Дуже така шудернацька штука. Це означає, що дипломатичний трек номер один – це офіційна дипломатія офіційних представників Білого Дому і Державного департаменту. Публічна дипломатія – це трек номер два. Це коли громадська думка або якісь громадські активісти або експерти, вони використовують свої можливості для проведення якихось консультацій, обговорень і так далі. І потім потрошечку формують думку треку номер один офіційних дипломатів. І вони кажуть, а в нас дипломатичний трек півтора. Це означає, що в цьому процесі беруть участь особи, які займали певні офіційні посади в дипломатичній таблі рангах там Сполучених Штатів. Тепер вони нібито ось не представляють офіційний Білий Дім, але ви ж розумієте, що це Deep State, це ось глибинна держава. Вони ось і по суті, це була така реплікація групи Бойсто в вересні 2014 року. Генрі Кісінджер домовився з покійним нині Євгенієм Примаковим, що вони зроблять двосторонню експертну групу з представників американських синтенків і російських якихось мислителів, з'їдуться на острові Бойсто, який, здається, належить Фінляндії, і там будуть вирішувати, що ж робити з Україною. Холодною війною, старими добрими 70-ми, да, повіяло, знаєш, від цього треба. Власне, дідушка Кісі, власне, він же зростив, власне, цю адженду. Ми так багато говоримо. Я розумію, що у людини є своє ставлення до китайської проблеми. Він дійсно, це його, напевно, великий успіх тоді, коли... Але
Він що, щось вирішує? Мені здається, що по суті це одна з небагатьох постатей, яка може собі через свій столітній ювілей, він може собі дозволити говорити те, що не можуть собі дозволити говорити ні офіційні особи, ні якісь навіть маргінальні. Ти думаєш, Ентоні Блінкен думає, як Генрі Кісінджер? Я так от, наприклад, це не думаю. Це не має значення. Це ж про те, що наратив створюється в інформаційному просторі. Але ж не всі його підхоплюють, цей наратив, і близько. Це не має значення ще раз. Дивись, ось людина, яка працює в НАТО, заявила, що ми треба розглядати і мати на столі всі варіанти, в тому числі обмін українських територій. Він сказав. Це керівник апарату Столтенберга. Він сказав, що типу, про таке йдуть розмови. Дивись, добре. Що я маю на увазі? Він сказав про це. Це вже в інформаційному просторі. Він пустив. А як насправді він сформулював свою думку? Уже неважливо. Забрав він свої слова чи не забрав? Вибачився. Вибачився чи не вибачився? Воно вже існує. І це саме робить і Кісінджер. І після того в мене ті моніторинги, які мені надходять з європейських медіа, всі про це вважали за необхідне сказати. Про це написати. Або казати, ні, так нельзя, ви що, нельзя за Україну рішати, це значить плохой натовець. Або ті, хто, треба різні, треба пом'якшен, треба різні. Люди про це починають говорити. І ось цю історію, цю функцію виконує Генрі Кісінджер. Він запускає цей наратив, люди починають його обговорювати. Я просто хочу, щоб закінчити цю тему, єдине, як тобі здається, як нам сприймати західні медіа? Тобто, сказати, що вони там всі погані і пишуть, що нам не подобається, це теж чуш. Тобто, як їх правильно читати з точки зору, реально, знаєш, ти відкриваєш, наприклад, газету «Нью-Йорк Таймс», яка один день пише одне, а наступний день вона пише абсолютно кардинально інше. І ти такий думаєш, ребят, так у нас контрнаступ провалився, чи у нас феноменальні успіхи? Так ви як-то, що це взагалі? Ну і так далі. Ти ж розумієш, що маю на увазі. Знаєш, як казав один мій начальник, роби, як я кажу, а не як я. Я, на превеликий жаль, не можу себе заставити, тому що для мене це завжди дуже емоційно, коли я бачу фамілію Крамера, і там... Він же не один такий, є ж багато різних людей. І там стаття остання закінчується словами експертки Евелін Фаркас, яка очолює Інститут Маккейну, яка каже, дивіться, питання, Україна ж демократична країна, і питання втрат може сколихнути якісь політичні наслідки. А, це статтю про втрати, там на New York Times типу втрати. І я іду на Twitter до цієї пані Евелін Фаркас і кажу, ви можете пояснити, що таке політичні наслідки? Що ви мали на увазі? І контекст статті побудований так, що може породити політичні наслідки? Про втрати, так? Інформація про втрати. Не самі втрати, бо вони вже відбулися в кожній українській родині, є втрата. Кожен українець там, я бачив оці ж останні декілька місяців тому, дослідження соціологічні, які були, 70% українців когось втратили. Так. Близького, далеко, когось, кого ти реально знав. І логіка полягає в тому, що вона каже, будуть політичні наслідки, але політичні наслідки наступлять не від втрат, а від того, про що вона каже. Це ж я і кажу, що до цього треба відноситися як до погоди. Ми все одно нічого не можемо з цим зробити. Оскільки New York Times і Washington Post є потужними виданнями, якщо вони про щось сказали, це як в старому цьому фільмі «Wag the Dog», «Хвост віляє собака». Про це сказали в телевізорі, це вже відбулося. Тобто немає значення, це правда, неправда, вони фейк написали, чи вони неправильно оцінили ситуацію, це вже відбулося. До цього треба відноситись як до реальності. Якщо вони про це пишуть, значить це частина американської політики. Якщо це частина американської політики, нам треба на неї зважати. Якщо нам треба на неї зважати, нам треба, по-перше, підходити до цього з холодною головою беземоційно, як до погоди. Що тобі треба, або дощовик брати, або парасольку, і відповідно коригувати свою власну поведінку відповідно до того, яким чином вони це створюють. Якщо вони говорять, що все, ми вважаємо, що ось у вас там втрати, будуть політичні наслідки, треба ж вам щось думати про це, ось у вас там з контрнаступом щось не ладиться, значить треба їм альтернативу якось пропонувати. Альтернативу таку пропонувати. Не медіа ж самим по собі, розумієш? Медіа ж все одно, це ж не ті, хто, це ж не decision makers, тобто це все одно теж або інструмент, або там якісь... Але вони форматують свідомість тих, хто є decision maker.
Ну, що нам зараз замовити великі колонки в «Нью-Йорк Таймс», де ми будемо розказувати, що ми, на що Україна готова піти, щоб американці точно з нами там були в союзних відносинах? Грубо кажучи. Не знаю, чи замовити колонки, але ну, я останнім часом доволі мало читаю українських експертів, і про це, в принципі, всі говорять. В тому числі багато хто з журналістів українських, вони говорять, да, нам не подобається, що пише, наприклад, Семюель Чара про Україну. А останню публікацію я бачив, коли в, ну, на Foreign Affairs, це один з найбільших платформ американських синктанків по зовнішній політиці, ось вони зробили матеріал, де перегукуються, якби є позиція Дмитра Наталухи, це депутат Верховної Ради від «Слуги народу», і Семюель Чара, ця скотиняка, яка не вилазила з Валдайського клубу, яка пише, що давайте перестанемо Україні давати зброю, і тоді вони там акстяться і підуть на перемову. І це, по суті, один з невеликої кількості таких контентів, де є українська позиція. А коли ти кажеш, що давайте там колонки робити, по-перше, треба, щоб ці люди були. Ну, так. І хто б писав колонки, причому, що вони мають бути ну, і офіційні, і неофіційні особи. Ну, я думаю, що Кулеби там дадуть колонку зробити. Ну, так. Але Кулебі не дозволить зробити колонку Андрій Борисович Єрмак, який є основним якби, гравцем зовнішнього політичного треку України. А з іншого боку, потрібно, щоб були неофіційні особи, там, експерти якісь. Але тоді ми повинні зрозуміти всередині експертної спільноти, яку адженду ми просуваємо. На сьогоднішній день, адженди повертаючись до того, що є в публічному просторі адженда, вихід на кордони 91-го року. Угу. Для цього потрібна зброя, для цього потрібно переконати американців, що це їм вигідно. І, слава Богу, перестали комунікувати, Росія розвалиться. Угу. Щось із нею станеться, Росія розвалиться сама того, що згинуть наші вороженьки, як Росана Сонці. Да. І останній період – це 10 кроків президента. Я готовий 10 кроків президента, але в 10 кроках президента не написано, як це відбудеться. Там просто написано хотів. Українські території звільняються від російських окупантів. Окей. Хто це робить? Якби вони ж ну, наші вороженьки, як роса на сонці. Енергетична безпека досягається. Там атомна безпека. Тобто, ви згодні, щоб в Україні була ядерна безпека? Звісно, згодні. Підпишіть, будь ласка, здесь. Будь ласка, в Джедді всі зібралися. Всі згодні, щоб була ядерна безпека? Всі згодні, підписали. Велика дипломатична перемога України. Як це буде досягатися, там ну, не написано. Тому я вважаю, що нам потрібно формувати альтернативні сценарії розвитку майбутнього. Як, наприклад, питання рефедералізації Російської Федерації. Це одне зі слів, яке з'явилося в тому числі в тих опозиційних колах там хороших русських. Але я вважаю, що як на це дивляться там умовні хороші русські, там Михайло Ходорковський. Угу. Ви мене, будь ласка, завезіть на танки Абрамс в Кремль, і я вам зроблю рефедералізацію. Рефедералізація так не робиться. Для того, щоб відбулася рефедералізація, потрібно, щоб людина, яка сидить в Рязані і очолює Татарстан, людина, яка сидить в Башкортостані і очолює Башкортостан, вони побачили, що є альтернативний розвиток майбутнього. І хтось би до них міг прийти і сказати, дорогі друже, ти кого більше любиш, гроші або Володимира Володимировича Путіна? Ага. Давай ми тобі якби, обіцяємо гроші, якісь преференції, якісь не тільки тобі, а всьому твоєму клану, збережні корупційні ренти. Ніхто не буде розвалювати Російську Федерацію, але коли наступний раз Володимир Володимирович подзвонить і скаже, що треба мобілізувати 40 тисяч мужчин для війни в Україні, ти скажеш, ну, всі пішли в ліс збирати гриби. Ніби. Не вийшло. Я ж за, я єдинорос, я голосував за Путіна, але от з мобілізацією не получилось. Ні шмагла. Не вийшло, значить, зробити, значить, 100 безпілотників. Ну, не хватилось мікросхем. Думка зрозуміла, так. Да. Але для того, щоб ці люди почали це робити, їм потрібно щось пропонувати. І це мають пропонувати не українці, тому що українцям нічого на сьогоднішній день запропонувати. Це повинні пропонувати ті, хто може зробити цим всім людям ну, американці. Це кажуть. Європейський Союз, це американці. І відповідно американцям і європейцям, Західній Європі потрібно пропонувати альтернативний розвиток майбутнього. І казати, що друзі, дивіться, якщо ви зараз кажете, що конфлікт в Україні заморожується, тобто вони, ну, це ж все одно, це не буде сталий мир.
Тобто ні. Те, що зараз кажуть, давайте обмін території взамін на вступ до НАТО. Вибачте, будь ласка, як ви будете забезпечувати виконання статті 5, якщо для вступу до НАТО, ну для статті 5 потрібно розмежування? Тобто, коли конкретна ракета попадає в конкретний оцей, значить, квадратний кілометр. Цей квадратний кілометр, він покривається статтею 5? Чи це десь всередині Запорізької області? І ми не знаємо, це якби вже стаття 5 чи ні. Враховуючи той факт, що в Польщу прилетіло, і вони сказали, ні-ні-ні, це українська була ракета ПВО. А вже потім що російська прилетіла, вони навіть вже... Абсолютно не вірю ні в перше, ні в друге. Я вважаю, що це конкретно якби російські боєприпаси, вони попали на територію НАТО, НАТО, яка покривається статтею 4, статтею 5 Північно-Атлантичного договору. Люди відмовлялися якби це визнати, незважаючи на те, що там і люди загинули, для того, щоб не торкатися, не ескалювати, не торкатися цього механізму. Питання. Ну це ж навіть обговорювати смішно. Якщо ти співробітник НАТО і говориш такий ідіотизм, що Україна може не вся вступити в НАТО, це означає, що ти просто не розумієш, як працює Північно-Атлантичний договір. Ти не розумієш, яким чином включається стаття 4, ти не розумієш, яким чином включається стаття 5. Формально, мається на увазі, може вони мають, я не кажу про цього конкретного керівника апарату, але думка в тому, що от Україна підписує договір з Росією, умовно відмовляється від Криму, а все решта ми забираємо в НАТО. Ну, умовно, я розумію, що тут порило, але я категорично проти цього варіанту, але я просто маю на увазі, ну от, так. Це і тоді все ситуація, понятно. Ні, це очевидна ситуація, на яку не піде Кремль. Чому? На яку ніколи не піде Володимир Путін. Ну, тому що він ніколи не відмовиться від Донецької, Луганської і частини Запорізької області. Це означає, що він має піти з Мелітополя. Має. І з Маріуполя. Ну, от тільки так. Це ніколи не відбудеться. Я вважаю, що там же ж є колізія того, що вони прийняли його склад фактично Росії. Зараз, згідно, якщо подивитися на Конституцію Російської Федерації, війна йде на їх території. Війна йде на їх території. Україна окупувала частину Російської Федерації. Ага. І нічого, ну, як би не случилось. Ніхто ядерними ракетами не пуляється. Про що говорять наші західні партнери. Але в свою чергу вони не можуть піти з цих територій, тому що це потрібно буде пояснити партії війни, власне, ястребам, які вони виростили. І зараз же, по суті, в експертних колах західних найбільше побоюються тих людей, які скажуть, що Путін недостатньо Путін. Як Дугін говорить, що да, ми, значить, почали, тепер треба давити до останнього, ядерна пепел і так далі, тому, тому подібне. І там величезна кількість таких людей, які, ну, ось вони ближче до Медведєва. Всі прекрасно розуміють, що це алкоголік і ідіот, але... А у мене є версія про Медведєва. Знаєш, яка у мене версія про Медведєва? Не знаю, чи ти з нею погодишся. Мені здається, що він грає в сумасшедшого, знаєш, для чого? Тому що по старій російській традиції, ще з часів там Сімеона Бекбулатовича, будь-кого, хто є або претендентом на трон, треба вбити. Тому він просто розуміє, що коли Путін здохне, його теж б'ють. Тому що він... Ні, так, а чого ти смієшся? Він був президентом Росії. І він формально може бути. І тому він косить... Коротше, він косить на дурку. Я вважаю, що це абсолютно маргіналізована і декласована особа. Тому що але тим не менше. Як над ним знущалися з моменту, коли він покинув пост президента. Але він був президентом все одно. Був, уяви собі, Путін здох. От уяви собі ситуацію. А він був президентом. І мисли про те, як росіянин зараз. Я вважаю, що це мало вірогідно, тому що ну якби я вивчав наскільки його колег, наскільки його людей, яких він приводив на посади, наскільки їх просто витискували з будь-яких якби потоків процесів прийняття рішень і так далі. І це було робилося демонстративно і навмисно для того, щоб власне чого він і пити став. Того, ну, його настільки йому показали не те, що його місце, його настільки зрівняли з нечистотами, що, по суті, людина, ну, натурально запила. Це абсолютно об'єктивна інформація, ми якби ти точно впевнений, що він бухає? Ну, зараз не знаю, але те, що він якби сидів на стакані досить тривалий термін, це абсолютно об'єктивна інформація. Те, що зараз, якби, що він, ой, там, Дімка, алкоголік і так далі, не знаю. Ну, я так не думаю. Те, що він якби намагається перепутініть самого Путіна, да. Оце, власне, є тим наративом, що йому потрібна оця аудиторія ультра-яструбів. І ці ультра-яструби, по суті, вони є найбільш таким... дуже
фактором, який дуже, дуже сильно впливає на прийняття рішення західними спільнотами. І вони кажуть, да, ці люди нарвані, ці люди абсолютно без даху, вони можуть зробити все, що завгодно, а обіз'яна з гранатами може її кинути куди завгодно. І, будь ласка, ми з Вагнером тут не можемо нічого зробити. Типа там 10 тисяч людей, ми так нічого і не придумали за 7 років. А тут давайте ще, значить, 100 тисяч в строю, нехай вони не всі такі, якби, без даху ідіоти, але ну, там 100 тисяч набереться. Вони можуть там це зробити. Ну і, власне, будуть мати своє політичне представництво, яке скаже, що цар нас предав, цар не настоящий, він, значить, не може захистити інтереси російського народу і російського мовного населення, і тому, значить, треба його убрати, треба, значить, йти війною там проти вже Балтії і так далі. Тому. Тому я вважаю, що, на превеликий жаль, цього варіанту на столі немає, щоб ми навіть, наприклад, офіційно пожертвували Кримом або підписали там якийсь договір тривалий, але забрали всю решту території. Тому що Росія на це не піде. Немає такого сценарію, на мій погляд, в якому Путін казав би, окей, все. ДНР, ЛНР ваші, Запоріжжя. Окей, ЛНР, ДНР, типу там, умовно, ну давай, я ж кажу, ну, з точки зору там мамкіних геостратегів, назвемо це так. Умовно, Росія, ми визнаємо там, наприклад, я проти цього варіанту зразу, не треба вирізати і кажуть, що я за це виступаю, я просто зразу дисклеймер роблю, я кажу про мамкіних геостратегів. Так от, от умовно, там, ми там визнаємо, що значить Крим російський, віддаємо їм по лінії території, які, от, знаєш, по лінії фронту, значить, територію, все, тра-та-та. Але з Херсона і Запоріжжя вони йдуть. От, типу, мамкіни геостратегія. Варя. Я вважаю, що вони не можуть самі піти, ми маємо їх звідти вибити. Тобто самі вони звідти вони не підуть? Вони можуть прийняти рішення, що ми не будемо туди підвозити резерви. От скільки ви накосите там, значить, чмобіків, от все ваше. І тому, от, будь ласка, ви, тобто, може бути негласно. Тобто, Путін, що може зробити Путін, він може кинути в м'ясорубку своїх же людей, для того, щоб, ну, ні смогла, ні получилось, і це взагалі не я, це Шойгу винуватий, Герасимов, які, власне, не змогли, космольоти? Які не змогли забезпечити захист Запорізької і Херсонської областей, які прийняти в російську Договорняк, федерацію. Да, типа, про які так люблять в російських, типа, цих сміттєвих пабліках писати. Опять пипа на договорняк пішов. Ну, але в цьому випадку він вже наштовхується на абсолютно ті ж самі ризики. Ну, опять Пригожин буде. Коли йому скажуть, що ага, ти, значить, продав, значить, русські землі, значить, супостат. Пиня, скотина. Вот. Да. Тому, по суті, власне, окрім силового вирішення цієї ситуації, на мій погляд, ну, все вирішується на полі бою. І саме тому настільки мені вважається, що настільки є тиск саме навколо слова «контрнаступ». До певної міри я вважаю, що на початку цього року, коли слово «контрнаступ» з'явилося в такому тотальному побутовому обіході, ну, не треба було настільки його навантажувати. Ну, ти ж пам'ятаєш, що з кожної праски летіло, ми на 2023 рік, ну, рік нашої перемоги, контрнаступ буде, ми будемо контрнаступати, там, все. Навіщо це робилося ще з використанням єдиного телемарафону? Я не знаю, чесно. Тобто ви спочатку навантажили очікування, потім, звичайно, і ми з тобою в цій же студії про це і говорили, це якраз і справдилося те, про що ми говорили. Абсолютно. Що очікування не виправдалося, так. І тепер нас ті самі медіа, які мають, типу, нас підтримувати, вони нас починають мочити, і у нас виходять ці публікації в американських виданнях. Я вважаю, що потрібно формувати альтернативні сценарії. Але для альтернативних сценаріїв не може, якби, воєнно-політичне керівництво України це не воно оперувати одразу декількома напрямками. Ми ж 10 кроків, значить, да, 10 кроків – це офіційна точка зору. Для того, щоб це розпаковувати, казати, ви неправильно розумієте 10 кроків Зеленського. От я вам зараз поясню, як правильно розуміти 10 кроків. І хто це має робити? Опять Арестович ще скаже достатньо? Ні, це мають робити люди, які розуміють, яка задача поставлена, якого результату вони мають досягнути, і робити це одразу декількома шляхами. На превеликий жаль, на даний момент величезна проблема полягає в тому, що українське воєнно-політичне керівництво не володіє такою управлінською спроможністю.
не те, щоб навіть один трек вести 10 кроків президента, а для того, щоб його розпакувати на декілька альтернативних сценаріїв і їх одночасно підтримувати. Для цього потрібні бути спікери. До цих спікерів має бути певна самостійність. Для цього міністр закордонних справ має не кожного там кожної години чи кожного дня дзвонити. Я правильно все сказав? Я правильно там роблю? В цього у нього має бути самостійність, і він так само має розуміти те, що власне у нього є дискреція, тобто у нього є можливість приймати рішення, виходячи зі свого експертного і фахового знання, і робити самостійні кроки, які можуть не збігатися в якихось тонкощах з офісом. В чому сенс не збігатися? Не те, щоб він робить своє, офіс своє, але щоб в нього була самостійність в цьому. І не тільки в однієї особи, а одразу там в декілька. І тоді управлінська система може почати працювати. Коли в нас альфа і омега 10 кроків президента, і ти не можеш зробити крок вправо, крок вліво, вам треба наповнити ці 10 кроків президента. А як ти їх наповниш, якщо ти не знаєш? Тобто тобі не можна займатися фрівольностями, що конкретно Володимир Олександрович мав на увазі під цими 10 кроками? Тобі не кажуть, тому що немає можливості. Збройні сили України звільняють нашу землю. Все зрозуміло. Для того, щоб вони це зробили, їм потрібні атакамси, F-16 і не колись, а безпосередньо зараз. Тому просимо більше літаків, більше атакамсів, от і все. І знову ж таки ми впираємося, що літаки і атакамси нам дадуть тільки в тому разі, якщо американський політикум буде чітко розуміти, окей, дали, все це використано. Далі що? Що відбувається після того, як, наприклад, там в Севастополь прилітає ракета? Так уже ж прилітало. Прилітало, але атакам ще не прилітало. Шторм Шедоу прилітав, вони навіть вже ніхто цього не приховує. Я вважаю, що там так люди не думають. Вони кожен крок вони виважують. І головним ворогом, власне, нашого контрнаступу є не Російська Федерація і російська армія, а є невизначеність, яка є в головах людей, які приймають рішення в Білому домі. Ще Китай не знає. Знає. Друже, ти ж не забувай, що є фактор Китаю. Абсолютно правильно. Я, наприклад, взагалі впевнений, що тут історія цим, коли американці постійно, як мантру повторюють, і не тільки американці, всі, в жодному разі нашого озброєння не має бути по території Росії. Я думаю, справа не в тому, що всі бояться тільки Росії. А чому всі не думають, що є ще позиція Китаю, який скаже, який і так Росії допоміг, дай Боже, он чисто навіть самосвалами і ті самими ескаваторами, які в Запоріжжі копали. Це хто їм поставив такі кількості, скажіть мені, будь ласка. А? Про це, до речі, теж західна преса пише. Китайці. Я маю на увазі, що китайці, я майже впевнений, просто все на це вказує, що китайці поставили вимогу. Ви прилітаєте, західне озброєння пряме прилітає в Росію, ми тут же поставляємо щось Росії. Не схоже на правду? А я впевнений, що це так і є. От просто к бабки не ходіть, це так і є. Я би не скидав шальки саме Терезів оце. Що американці розуміють, що у них головна війна з Китаєм, а не з Росією. Росія, як сказав там Борель, це взагалі маленька країна, яка вже ні на що не впливає. Чому маємо на це свої ресурси витрачати? Вибачте. Да, це правда. І я вважаю, що, як мені колега пояснював, в стратегії національної безпеки Сполучених Штатів мова йдеться про загрози, які становить Китай. Тобто вони перевели його з розряду просто ризиків в розряди загроз і зробили загрозу. Тобто спочатку вони писали, що це Російська Федерація – це опонент, тепер Російська Федерація є загрозою. Угу. Вони розцінюють Китай загрозу і Російську Федерацію загрозу. Так от, Китай є загрозою, тому що він володіє ресурсами і управлінськими, і фізичними, і фінансовими для того, щоб вести таку гру, як ніби шахмати, шахи для того, щоб там Сполучені Штати роблять крок, а значить Китай робить крок. Значить треба передбачати на декілька кроків вперед. А Російська Федерація є загрозою, тому що це мавпа з гранатою, незрозуміло, там ти щось маєш робити, чи маєш не робити, чи вона все одно кине цю гранату кудись, чи щось. Тобто загроза полягає в тому, що це абсолютна невизначеність. Ми взагалі не розуміємо, що вони будуть, не будуть робити і так далі. І я вважаю, що ось на підставі оцих двох розумінь, що, по-перше, ми треба зважати на Китай і на майбутнє Сполучених Штатів в цьому протистоянні, а по-друге, треба зважати на те, що це ідіоти, вони можуть щось зробити чи не зробити, незалежно від того, як ми будемо себе поводити. Питання надання Україні достатньої кількості зброї для проведення успішного контрнаступу впирається в те, що ніхто не може Білому дому пояснити, окей, успішний, припустимо, контрнаступ успішний.
Далі що? Який ендгейм? Що? В чому, чим закінчується? Тобто краще заморозити конфлікт? Я вважаю, що в їх розумінні замороження конфлікту генерує менше невизначеності, аніж перемога Збройних сил України. Тому що буквально ось на тому тижні, я бачу, з 1 серпня дуже інтенсивно почали з'являтися матеріали, зокрема, ось... Здається, буквально на тому тижні в The Hill, це американське видання, яке описує процеси, які на Капітолійському пагорбі відбуваються, і в Конгресі, і в... Що випливає з їх назви. Да. Да. І Олександр Мотель, це американський експерт українського походження, він написав статтю, яка називається «Нам треба почати думати про розвал Російської Федерації, так, як про потенційну загрозу». Ну, він не писав там загрозу можливість, як про реальність. Тобто це може відбутися. Якщо раніше ця думка була абсолютно маргіналізованою, що розпад там такий, то ось людина конкретно пише, і він описує декілька поглядів на цю ситуацію. Зокрема, він цитує Януша Бугайського, який постійно пише про те, що Російська Федерація розвалиться в будь-якому разі, тому що це імперії. Це те, що роблять імперії, вони розвалюються. Тобто це, ну, це аксіома. Тобто да. Вона колись розвалиться все одно, щоб ви не робили. Потім він цитує ще двох авторів, з яких там Тетяна Станова, це російська політологиня, яка, здається, живе в Парижі, і вона на Foreign Affairs також публікує дуже об'єктивні такі експертні матеріали про російську владу, про Путіна. Багато передбачає, і передбачення багато справджуються. Яка пише про те, що в тому то загроза і є, що ну, після Путіна можуть прийти до влади абсолютно відбиті ідіоти. Ну, ксір, ну, да, і ну, нічого не зміниться, стане тільки гірше. А, ну, понятно, хто і платить за такі статті, звісно. Ну, понятно. Я б не сказав, там є, в неї матеріали досить збалансовані з того, що я бачив, достатньо цікаві, і в цьому є свій сенс. Тобто, ну, після Путіна дійсно може прийти набагато гірші люди до влади. Коротше, по великому рахунку ми прийшли з тобою до висновку, що дійсно найбільшим викликом України є нарешті пояснити американцям, от, що розвалу не буде. Або розвалу не буде, ні, просто пояснити, що ми можемо їм дати, щоб вони... От, і от... Я вважаю, що нам потрібно змінити оцей наратив на 180 градусів. Якщо ви не допоможете Україні перемогти Російську Федерацію на полі бою, то тоді Російська Федерація розвалиться точно. Якщо ви допоможете допомогти, то тоді ця країна може залишитися як федерація в нормальному стані. Цікава думка. Дякую тобі дуже за розмову. Це був Дмитро Золотухін, директор і засновник Інституту постінформаційного суспільства. Ну, спробували дуже складні теми для вас підняти. Сподіваюся, вам ця розмова була корисна. До зустрічі.